Україна не отримувала офіційного документу від «Газпрому» про сплату 7 мільярдів доларів за недобір газу, заявляють в адміністрації президента. Там кажуть, якщо немає офіційного запиту, немає предмету для оцінок. Водночас в уряді підрахували – рахунок на 7 мільярдів – це третина річного обсягу пенсій в Україні. Тож країна робить все, аби стати енергетично незалежною, переконує прем'єр Микола Азаров. Страна прилагает невероятнейшие усилия для обеспечения энергетической независимости. Отрываем от всего, направляем средства на эти цели. Почему, вы прекрасно знаете. И последний счет, который нам предъявил «Газпром», гигантская сумма, 7 миллиардов долларов. Это примерно 3 месяца выплат пенсий всем нашим пенсионерам. Підприємцям готують податкові покращення, можуть спростити порядок відшкодування ПДВ та надати бізнесу можливість враховувати у податковому кредиті від'ємне значення суми цього податку вже з поточного звітного періоду. Відповідні зміни до податкового кодексу підготували в Міністерстві доходів і зборів, повідомляє «Комерсант Україна». Згідно із законопроектом, цього року планують випустити векселі для повернення ПДВ на 17 мільярдів гривень. Цінні папери прирівняють до видачі бюджетного відшкодування, у тому числі в автоматичному режимі. Отримувати ПДВ грошима чи борговими розписками підприємства визначатимуть самі, обіцяють законодавці. За словами експертів, векселі не покращать фінансовий стан компаній. Втім, вони згодні на цінні папери. Спроба номер два. Уряд знову хоче впорядкувати внутрішню торгівлю. Перший законопроект подали до парламенту ще у листопаді 2011-го. Втім, документ відкликали, щоб доопрацювати. Зробити це мають до 9 лютого цього року. Закон потребує ухвалення якнайшвидше, наголошує прем'єр Микола Азаров. Мовляв, так можна боротися із засиллям імпорту на полицях вітчизняних магазинів. Чому наші отечні товари іноді десь треба шукати? Вот. Почему, так сказать, руководители торговых предприятий предпочтение отдают больше импорту? Наши подсчеты показывают, что один квадратный метр торговых площадей сейчас дает 80% прибыли импортеру и всего лишь 20% отечественному товаропроизводителю. Галузь потребує чітких правил, погоджуються експерти. Але окремі норми законопроекту можуть завадити удару по конкурентноздатності вітчизняних товаровиробників. Приміром, документ передбачає встановлення контролю за санітарним станом продукції на м'ясомолочних ринках, який у торгівлі вже застосовують. Це питання вже врегульовано і не потрібно розширяти якісь додаткові вимоги виставляти. Бо це може створити додаткові перешкоди саме для дрібних виробників м'яса, молока, які нам продаються на ринках. За статистикою Мінекономіки, приблизно третина товарного обігу у нас припадає на ринки. Попри складну економічну ситуацію, роздрібна торгівля в Україні демонструє щорічний ріст. За офіційними даними – 16%. Їх обсяг оцінюють на рівні 800 мільярдів гривень. При цьому, нарікають в уряді, саме в рітейлі – найбільша тінізація економічних процесів. З рук в руки. Компанія GDF Media, що належить Дмитру Фірташу, купила 100% Intermedia Group, виходячи з оціночної вартості у 2,5 мільярди доларів. 1 лютого компанія Валерія Хорошковського, KH Media, уклала угоду про продаж компанії. Відтак, після отримання відповідного дозволу Антимонопольного комітету України, компанія Фірташа отримає контроль над телеканалами Інтер, НТН, К1, К2, Мега, Ентерфільм, Піксель і МТВ Україна. Метінвест відсудив у Індустріального союзу Донбасу близько 1 200 000 гривень. Це фактично сума заборгованості разом із штрафними санкціями Алчевського медкомбінату та Дніпровського медкомбінату імені Дзержинського, що входять у корпорацію ІСД. Метінвест мав претензії до підприємств через неповну та несвоєчасну сплату за поставки залізнорудної сировини. Окрім того, Госпсуд Донецької області частково задовольнив ще один позов Метінвесту до Алчевського медкомбінату, стягнувши з нього майже 100 мільйонів гривень збитків за відмову купувати з липня по вересень 225 тисяч тонн залізнорудних котунів, як передбачено у контракті. Майже половиною акцій ІСД володіють Сергій Тарута і Олег Мкртчан. Основними акціонерами Метінвесту є СКМ Ріната Ахметова та смартхолдинг Вадима Новинського.
У США тимчасово підвищили ліміт держборгу країни. Сенатори проголосували за законопроект, що дозволяє Білому дому залучати позики без узгоджень з Конгресом до 19 травня. Напередодні з'явилася інформація, що у Сполучених Штатах можуть взагалі відмовитися від поняття «ліміт держборгу». Втім, Сенат просто підняв його. Нині стеля боргу встановлена на рівні 16 трильйонів 390 мільярдів доларів. Очікують, що всередині лютого її перевищать. Американські політики продовжать переговори щодо бюджету наприкінці цього місяця. Республіканці хочуть знизити витрати і таким чином збалансувати фінанси країни. На думку демократів, це неможливо зробити без підвищення податків. Чистий прибуток американського нафтового гіганта ExxonMobil за підсумками минулого року зріс на 9% і сягнув майже 49 мільярдів доларів. Втім, загальна виручка компанії скоротилася на відсоток і становила 482 мільярди 300 мільйонів доларів. У четвертому кварталі 2012-го компанія отримала майже 10 мільярдів чистого прибутку, а це на 6% більше, ніж за аналогічний період роком раніше. Прибуток на акцію ExxonMobil становив 2 долари 20 центів, перевищивши очікування аналітиків, які прогнозували 2 долара.